Осінь – це пора підсумків. А ще восени традиційно святкують дні народження сіл. На одне із таких свят було запрошено нашу знімальну групу. В Калиновому готувалися до свята заздалегідь. Організували виставку робіт народних умільців, запросили гостей, підготували концерт у сільському будинку культури. Зі щирими словами вітання звернувся до односельців Василь Васильович Кучер, голова села Калинове Таращанського району. Хотілося б від щирого серця побажати вам усім міцного здоров'я, терпіння, великої волі, прекрасних відносин, порозуміння з усіма сусідами, ближніми, рідніми, дальніми, дальнобачення, далькозорості, чи далькозорості, хоча я вибачаюсь, повторився. Ну і щоб над вами завжди був мир, щоб над вами завжди був спокій, щоб ваші родини не цуралися від вас, щоб у вас було в сім'ї ближніх родственників, дальніх родственників. Завжди розуміння, завжди порозуміння. Тому що завжди порозуміння є життя і продовження життя. Грамотами відзначив сільський голова кожен трудовий колектив та підприємство, що дбають про розвиток села Калинове. Організатори запросили на святкування Дня народження села благодійний фонд «Фортеця». Засновник та голова фонду Олександр Ференець звернувся до присутніх у залі. Я певний, що сьогодні саме ви, жителі села, це сама основна цінність як нашої неньки України, так і цього населеного пункту, чи те, що ви своєю напруженою, нелегкою і самовідданою працею сьогодні творите село, примножуйте його цінності, продовжуйте ті славі традиції, які в ньому є. І ви сьогодні настоящі патріоти нашої держави. Чи те, що сьогодні на сході війна, сьогодні наша економіка лежить на колінах, сьогодні економічна, політична, соціальна і ще багато-багато негараздів. Але ви не кричите деякі, знаєте, перефарбовані політики «Слава Україні», а ви чесно, добросовісно працюєте на нашій українській землі. Ви сьогодні забезпечуєте життєздатність нашої країни, ви забезпечуєте серцебиття її економіки. І я щиро хочу вам поклонитися і сказати слово вдячності. В день народження всім подобається отримувати подарунки, тож Олександр Борисович не забарився з приємностями. Для потреб громади села подарували ноутбук. Дитячий ігровий комплекс отримали в подарунок працівники дитячого садочка «Сонечко». Для потреб Калинівського ФАПу вручили отоскоп та принтер. А на потреби сільської бібліотеки вручили набір книг та сертифікат на придбання додаткової літератури. Грамотами, грошовими преміями та подарунковими наборами відзначили тих, хто своєю працею творить історію села. Зал щиро вітав односельців з відзнаками. Ще довго у залі лунали пісні про рідну землю, славний рід та нашу Україну.